Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас автомати постійного струму, є різні виробники і два перемикачі. Також подивимось. Показую відразу в упаковці, які вони прийшли, тому що тут ці автомати, наприклад, два, вони прийшли просто в пакеті і в процесі доставки коробки були от такі от порвані, якби не дуже гарно. А оці Thomson досить класно були запаковані. Мали ще додаткову картонну коробку, там питань немає і якби в гарному стані прийшли. Давайте по черзі їх розпакуємо. Значить, стосовно цього автомата, він прийшов, начебто цілий корпус був, нічого я такого не помітив, але потім побачив, що ця частина просто відпала. Можна відразу подивитися. Це щось на зразок кераміки виглядає, ну якби не зовсім пластик схоже. Я його приклею, але от треба бути уважним і обдивлюватися, щоб не було пошкоджень. В комплекті йде отака захисна шторка, щоб якби ізолювати, максимально ізолювати провідники між собою, щоб не могло виникнути коротке замикання. І болти для кріплення. Кріпляться такого формату автомати не на дінрейку. Це автомати на дінрейку саме. Ще це однополюсний автомат цієї ж фірми. Фірма Taxnelli, але я бачив і під різними фірмами роблять ці автомати. Лише фірми відрізняються. Тут болти вже трошки довші і так само захисна шторка, але, чесно кажучи, я не знаю, куди вона там встановлюється. Тут немає такого місця, але була в комплекті. В ідеалі тут має бути дві шторки, а тут ні одної, напевно. Thomson автомати, тут вже дві шторки такі захисні. Також болти для кріплення. І ось такий масивний автомат. Це автомат на більший струм, от від 150 А, 150 А і вище, вони йдуть вже такого більшого корпусу, а на 125 А от такого формату, які Taxnelli, маленькі. Бачите, да? Наскільки автомати якби відрізняються, я їх ще зважу, але габарити різні. Цей автомат на 200 А, також шторки і болти в комплекті. Такого ж розміру, як і 150 А. Ще автомати на дінрейку такого формату. Це 100 А автомат. Цей на 125. Однополюсний на 125. І двохполюсний на 16 А. І от, скажімо так, з одної серії. Ось такі автомати, два на 63 А і на 16. Такого плану автомати це більше для сонячних панелей встановлювати. Ці також можна, якщо великі струми панели, але, звісно, не в кожного на 200 А сонячне поле набирається. Такого плану автомати це в більшості випадків призначення саме для комутації акумулятора до інвертора. Значить, ще є отакий перемикач. Зараз подивимося, який там струм і напруга заявлено. Заявлено максимально 32 вольта, 200 ампер постійно і 300, напевно, короткочасно. Такий непоганий перемикач, наскільки я бачив його внутрішнє виконання. Подивимося ще додатково. Ну, це, грубо кажучи, на батарею 24 вольта, 12 вольт можна встановлювати. І отакий перемикач. Я, в принципі, такого плану перемикач використовую інколи там для комутації батареї. Начебто працює. 100 ампер тримав точно, більше я не пробував. Може трошки нагрівався. Цих автоматів усіх поміряю опір переходу, скільки він буде в міліомах. Наприклад, ці два автомати однополюсні, різних фірм. Читає якась і Thomson. Так, в принципі, схожі, але видно, що не на одному заводі роблять, або різні там прес-форми. Так, загалом начебто схожі, але тут видно, є такі заусениці, ну, якби трошки відрізняються. Ну, а так, взагалі, от ці автомати постійного струму на дінрейку, воно видно, вони йдуть як півтора корпуса, здається. От два автомата, це йде як трьохполюсний, звичайний на змінний струм по ширині. Ну, і вони, от, якщо брати двохполюсний автомат, то вони однакові по ширині.
І отака штучка є. Начебто автомат вказано, Circuit Breaker. Вміє типу відключати при перевищенні потужності. Я не знаю, взагалі, ну, люди, які беруть такого плану перемикачі, автомати, ну, це просто автомат, який не вартий уваги, перемикач. Але для огляду буде цікаво. Щоб ви розуміли, цей автомат на 200 А і оцей заявлено 200 А. Напруга різна, так, тут 42 вольти, а цей до 1000 вольт може гасити дугу, але все одно формати. Які тут контакти на 200 А розраховані. Видно, що це латунь, напевно, лужена. І які тут контакти, контактики, начебто на 200 А. Автомати, бачимо, прийшли такі потерті трохи, ну, видно, виробники не сильно з цим заморочуються. Цей такий само, трохи потертий. Але загалом от мені ці виглядають вони більш якісно зробленими. Тут, бачимо, є якби такий захист додатковий контактів. А так, в принципі, схоже з цими Текснеля. Позаду текстолітова така пластинка. Оці Томзо на 125 А, вони такого ж формату, як і Текснелі. Але трошки по-іншому виконані. Тому я думаю, що вони на різних заводах робляться. І, відповідно, всередині також можуть бути по-різному зроблені. Я планую деякі автомати розібрати, подивитися, що в них всередині, як виконані. Давайте трошки поважимо. Значить, двохполюсний автомат, 290 грам. Цей, думаю, так само. Так, однакова вага. Ці однополюсні 137 грам. 144. Томзон більшу вагу має. Двохполюсні 162 грама такого формату. Цей 169. Значить, однополюсний Текснель, цей більший 532 грама. Двохполюсний майже 800. Ну, такий. Відчувається вага. Ну, але найбільше, звісно, це будуть такого формату автомати. 1281 грам і 1275. І лідер 88 грам. Ну, ви маєте розуміти, так? 88 грам проти майже 1,3 кілограма. Це ж про щось каже. І ці перемикачі 69 грам, 59. Габаритні розміри Текснеля 150 мм, довжина, ширина двохполюсного 65 майже, однополюсного близько 40 мм і висота 70, а разом із ручкою там до 85 мм. Томзони по довжині 165, висота близько 90, ну і з ручкою там 105 мм. Ширина 73 мм. Силові контакти в цих Томзон автоматів, що 150 А, що 200, виконані однакові, видно, шини, товщина. Болти М8. У цього Текснеля 125 А також М8, але вже видно, шини йдуть меншої товщини, ніж у цих автоматів. Зараз поміряємо опір переходу автомата. Бачимо 0,1 мОм замкнутих щупів. Так, один полюс. Бачимо 0,56 мОм. Інший полюс 0,48. Давайте ще раз перший. 0,56. Вимикаю і вмикаю. Такий серйозний механізм. Все одно 0,56. Тут вже 0,53 мОм. Тепер 150 амперний Томзон. Вмикаю. 0,64 один полюс.
інший 0,63. Ще раз. – 0,63, 0,62. Тепер Токснелі 125 ампер. П'ять з половиною міліом виходить. Міряю знову ж таки на самих контактах, не на болтах. На шинах 5,4. Щось наче забагато. Ну, звісно, на 125 ампер не такий струм буде. Угу. А тут 0,9. Якби правий контакт. Добре. Ну, відносно 0,88. А лівий щось забагато. Давайте ще раз його включимо. – 17 міліом. Ну, якби, може під дією струму контакт покращиться, він там прогріється. Але, якби, трошки забагато. 16. Давайте ще раз. – 34 міліома. Цікаво. Правий то більш-менш 0,9 до 1 міліома. Ну, а лівий, можливо, буде грітись 32 міліома. 1,2 міліом. Ще раз. Також 1,1, 1,2. Думаю, нормально. Зараз поміряю на Дінрейку автомати. Читає фірма, це 125. Заявлено. Знаю, такі автомати є і на 200-250 ампер, але в такому корпусі, мені здається, от до 100 ампер, ну, можливо, 125 ще максимум, бо Thomson не робить на більше 125 ампер в таких корпусах. А є деякі бренди, які і 200 роблять, і 250, але там, скоріш, лише назва. Від того струму він просто розплавиться. Так, бачимо 1,1 міліом. Ще раз включаю. $1,1 мільйон. Непогано. Тепер Thomson 125 ампер. $0,77 мільйон. Класно. Ну, і хто не дуже розуміє, що типу, чим менше опір, тим краще, тим менше буде нагріватись сам автомат. Опір переходу цього контакту. Давайте відключаю, включаю. 0,75. Гарні показники. Тепер Thomson на 125 ампер. Один полюс, 0,84. Інший. 0,78. Відключаю, включаю. Так, 0,87. І другий полюс. 0,77. Начебто непогано. Thomson на 100 ампер. 0,77 і 0,89, 0,90. Ще раз. 0,87 і 0,79, 78. Так, Thomson на 16 ампер. 7 мільйон, один контакт. І другий 7,3. Ще раз. 8,5 мільйон і 7 мільйон. Тепер Thomson на 63 ампера. Оцей Thomson автомат на 63 ампера. Я вже його використовував і на ньому вже було декілька разів коротке замикання. І бачу, що показники, вони якби завищені по опору.
Бачимо 40 мільйон, один контакт. І інший контакт близько 48 мільйон. Я декілька разів пробував вмикати і завжди такі показники. Можливо, його розберу. Ми протестуємо ще всі автомати, коротке замикання, там різні будуть тести, і тоді, напевно, перевірю ще їх опір усіх також. Так, зараз перевірю оцей перемикач, для якого заявлено 300 ампер. М6. У нього гайки. Гайки магнітяться, до речі. А самі шпильки оці начебто з латунні. Шайби також магнітяться, а шпильки не магнітяться. Ну, таке трошки є, в принципі, відчувається, але не сильно, не так, як гайки. Якийсь сплав, напевно. Буду міряти, не знаю, спробую на шпильках і на тих гайках. Ну, контакт сам передається, всередині замикається, скоріше, саме по шпилькам. 8 міліом. А на гайках також близько 8 мільйон. Ще раз вмикаю його. На шпильках 6,2. Тепер оцей перемикач перевірю. Гайки не магнітяться, а гровери магнітяться. Тут не магнітяться, взагалі не магнітяться. У нього така зйомна ручка, можна якби зняти, щоб ніхто не міг включити батарею, наприклад. Вони, ці перемикачі є варіант використання в корпусі, якби корпус і кріпиться до вашої батареї з болтами, наприклад. А це такий врізний варіант, що ви сверлите отвір і можете закрутити за допомогою цієї гайки, такої умовної. Це я розумію, контакт 0,32 міліома. По гайкам, якщо заміряти, 0,66, а на самих шпильках поближче до корпусу 0,29. Ще раз включаю. 0,33. Гарні показники. Я бачив в розборі цей перемикач. Він класно виконаний всередині. Можливо, також розберемо його. Тепер оцей автомат-перемикач. Значить, що у нас по магніту? Щось магнітиться. Гайка така з фіксатором магнітиться. Шпилька не магнітиться, начебто. Не магнітиться, так. І основа також не магнітиться, значить якась латунь лужина, напевно, ну, чи нікельована, вірніше. Так, контакт замкнутий. Міряємо. 1,5 міліома. Непогано ще й. Думав, більше буде. По шпильки зверху 1,7 міліома. Так, вимикаємо. Вмикаємо. Ось тут опір може бути нормальний, але переріз контактів там всередині 1,7. Він невеликий. Явно не для 200 ампер. Можливо, там ампер 30-50. Також розберемо цей перемикач. По опору непогано. Почну тест із цього автомата-вимикача. Із особливостей на ньому не вказана відключаюча можливість. От, наприклад, на цих автоматах вказано, що ІЦУ – це максимальна відключаюча здатність 50 кА, а ІЦС – це номінальна 35 кА. Що якби такі струми може відключити, коли буде струм короткого замикання. А тут взагалі ж нічого не вказує, тому як його тестувати на коротке замикання, я, чесно кажучи, не знаю. Чи він знову ж таки зможе відключити, чи він просто залипне і все. Підключив акумулятор 12 вольт, 4 комірки до інвертора 12-вольтового. Буду вимірювати струми кліщами. Включаю цей автомат. Працює. Бачили максимальний струм 4,4 ампера. Номінальний струм інвертора. Спробую відключити. Включаю. Дав навантаження близько там 500 Вт. Значить, струм 47 ампер. Подивимось, як цей автомат з ним справиться, чи буде нагріватись. Падіння напруги складає майже 80 мВ.
Це значить, що при струмі 50 А близько 4 Вт втрати на цьому автоматі. Значить, він має нагріватися. Пройшло хвилин 10 і бачу, що автомат нагрівся вже до 57 градусів. 59. Досить суттєво. Попрацював хвилин 15, не вибив, поки даю більше навантаження. Давайте ще збільшимо. Чутно він клацає. Відключився. Ну, 200 А немає. Щоб ви розуміли, він нагрівся до 96 градусів. Це за пару хвилин роботи. Максимум. Може навіть 1 хвилина. Ну, відключився і то добре, можна подякувати. Давайте спробуємо його включити. Ага, він навіть не тримає. Ну, може, йому треба охолонути, але він став таким, як би то сказати, рідким, що... О, оце чую, що включився, так. Добре, дам йому охолонути. Давайте з такого нагрітого стану дам йому 80 А струм. Температура 94 градуси. Падіння напруги при такому струмі 108 мВ, що дорівнює там близько 80 Вт. Просто напруга зникла. Він не відключився, а напруга зникла. Я не знаю, не дуже хочу таким пристроєм користуватись особисто. Бачимо, температура 103 градуси. Навіть 80 А йому це більше, ніж він може витримати. Ампер 50 можливо ще, хоч якось. Знову відключився і не вибив при тому. Чутно, що клацнув, пішов знову працювати, але якщо так інвертор у вас буде відключатись час від часу, то він може просто вийти з ладу. З цим перемикачем, думаю, можна закінчувати, тому що це одна назва, а не автомат. Жах. Зараз буду пробувати коротке замикання в колі. Значить, 4 комірки зможуть забезпечити великий струм. Плюс-мінус замикання, і автомат в теорії має вибити, якщо це дійсно автомат. Спробую виміряти струм кліщами. Допускаю, що він може бути більше 1000 А. Сподіваюся, що кліщам нічого поганого від цього не буде, від такого великого струму. Так, замкнув автомат і даю коротке замикання. Не вибив автомат, а болти трошки сплавились. Кліщі зафіксували струм 317 А. Так, змінив трошки схему підключення, не хочу я робити коротке замикання таким явним методом. Значить, поставив 2 інвертора 12-вольтових, 8 комірок, по 4 з'єднані паралельно. 4С, 2П схема. І ці комірки зможуть видати там і 500 А без проблем. Ну, короткочасно, бо дроти в мене тут такі трошки, ці по 10 квадрат, здається, взагалі, але для недовгочасної роботи вистачить. Давайте дамо ампер під 300 на цей автомат. Спрацював таки. Цей автомат, у нього біметалева пластина, і при нагріві вона якби розширюється і відключає
Відключаю механізм, подивимось його всередині. Струм був 336 А. Давайте ще раз дамо великий струм. Ну, хоча б так працює, і то добре. Але знову ж таки, то, що він відключається на 80 амперах, можливо, там 50 ампер довгочасно він і буде тримати, але це може бути небезпечно, якщо в якийсь момент він у вас просто так відключиться, а інвертор буде без батареї. Ну, не для кожного інвертора, то добре, може закінчитись. Ну і давайте дамо йому, наприклад, номінал близько 200 ампер, скільки він протримається. Чутно вже там щось в ньому клацає. Ну все. Там, не знаю, 10-15 секунд, 180 ампер. Просто купуючи такі девайси, все, що на ньому написано і вказано, це можна якби взагалі не враховувати. Бо при якому струмі він відключиться, ніхто не знає. Ну і ще такий момент, якщо у вас інвертор буде на 48 вольт, то такий перемикач не можна встановлювати. На ньому вказано 42 вольти максимум. Якщо напруга буде на зарядженому акумуляторі 60 вольт і він буде відключитися, то може потягнути дугу і взагалі може загорітися. Буду розбирати на відео, бо може розсипатись банально. Прийшлось розламати, бо не хотів відкриватись. Значить, отакий тут контакт замикаючий, біметалева пластинка. Зараз відкручу цю гайку. Ось така тут пластина, і контакт передається від цього болта туди. Силові самі контакти. Або каже, воно притискає, напевно, або відпускає цей контакт. Ну, не знаю, як на мене, то на 200 ампер тут явно мало металу. Може там ампер на 50. Вони не здивуюсь, якщо на всі отакі девайси вони просто вказують різні струми, а всередині вони виконані однакові. І на 50 ампер, і на 100, і на 200. Підключив для тестування такий перемикач. Заявлено 300 ампер робочий струм. Подивимось. При струмі 160 ампер падіння напруги 35 мВ на ньому. Це падіння напруги дорівнює приблизно 5-6 Вт втрати потужності. Тому при 160 амперах він може нагріватися. Ну, він буде нагріватися. А при 340 амперах падіння напруги 96 мВ. При 340 амперах на перемикачі буде втрачатися близько 35 Вт. При 340 амперах контакти відразу нагрілися, пальцем не можна втримати. Струм 160 ампер. Бачимо, що контакти гріються 65 градусів. Пройшло хвилин 5 часу. 70. Тому, ну так, 160 ампер це забагато для такого перемикача, можливо 100. Хвилин 15-20 цей перемикач працює на струмі 79 ампер. Він такий трошки нагрівся, 40 градусів, 42, але рукою тримається без проблем. Тому ампер до 100, в принципі, його можна використовувати, ну а більше там вже треба дивитись, наскільки він буде нагріватись. Ну, про 300 ампер, я думаю, немає мови. Давайте зроблю комутацію з великим струмом. Розмикаю. Включаю. І ще раз розмикаю. Подивимося, чи всередині будуть якісь сліди від таких комутацій. Так, розкрутив перемикач. Тут хоча б можна розкрутити, і він відчувається, що пружинить. Так. Доволі просто виконаний. Пружинка і контакти. І просто коли ми прокручуємо його, контакти піднімаються і замикаються. В принципі, досить товстий контакт. Зараз помірю, чи магнітиться. Трошки ледь відчувається, що є примагнічування. Не чиста мідь. Трохи є якийсь сплав, але майже
майже не чутно видно контакти. Ну, це скоріш не під час розмикання, а під час замикання, коли я включав і на інвертор подавалась напруга, заряджались конденсатори. От такі сліди можуть залишатися на контактах. Ці шпильки такого формату запресовані. Не магнітяться. Ну, не відчуваю, може ледь-ледь, але начебто не магнітяться. Так, загалом досить простий перемикач і, в принципі, по перерізу на 100 А, я думаю, плюс-мінус має право на життя. Ось так, бачимо, контакти прижимаються і відбувається замикання. Якби контакт був не такий ребристий, а суцільний, можливо, опір був би менший. Але, я думаю, вони спеціально його таким зробили. Ну і для порівняння цей контакт п'ятачок і оцей. Це ж трошки різні речі. Тому хоч цей такий бюджетний перемикач, але для якихось комутацій його можна використовувати. Ну і я, в принципі, інколи комутую батарею таким перемикачем і 100 А струм знімав без проблем. Підключив оцей перемикач. Нагадаю, його опір 0,29-0,33 мОм. Струм 200 А довгочасно і 300 короткочасно заявлено. Так, струм 240 А, падіння 56 мВ напруги на перемикачу. Струм 161 А, падіння напруги 36 мВ. Струм 160 А і бачимо, температура до 80 градусів. Доходить, нагрівся перемикач, контакти. 150 А для нього це забагато. Це він працює десь хвилин 10 приблизно. 80 А, падіння напруги 17 мВ. При 80 А він майже холодний, градусів 40, не більше, тому 80 А там до 100, в принципі, для нього це нормальний струм. Розібрав я оцей перемикач, без пошкоджень не вдалося, вони його склеюють по краям. Бачимо такі контакти, схоже, що срібло. І принцип у нього перемикання, в принципі, як і в тому перемикачу, що коли ми прикручуємо, контакти видвигаються вперед і замикають контакти між собою. Розмір площадок для 100 А можливо і достатній, а більше навряд чи. 200 А він точно не витримає. А так на 100 А, думаю, можна використовувати. Цей мені більше сподобався в плані, що його можна розібрати, подивитись, в якому стані контакти, може навіть і підчистити, але там немає срібного покриття, просто латунь чи мідь контакти. Тому... Ну і в цьому перемикачу мені здалося, що вони більші по площі ті самі контакти, ніж тут. Зараз зібрав схемку, трошки переробив підключення, буду тестувати автомати на 1 рейку. Перший в тестуванні буде цей Читай автомат на 125 А. Опір цього автомату при замірах склав 1,1 мОм. Я хоч приблизно виписав дані із схожих автоматів, із струмами, скажімо, більше 100 А, хоч на що можна орієнтуватися. Значить, тепловий розщеплювач автоматів. Якщо беремо номінальний струм, множимо, наприклад, на 1,13, то при такому струмі цей автомат може не відключатися до 120 хвилин. Це приблизні дані, із схожих графіків я не знайшов графіки часово-струмових характеристик на автомати, але взяв, які є в доступі в інтернеті, і думаю, вони приблизно будуть схожі, тому що на автоматах вказують, згідно якого стандарту розроблені ці автомати, і вони повинні відповідати для більшості автоматів. Значить, якщо номінальний струм множимо на 1,45, то при такому струмі має тримати, не то, що має тримати, а може тримати проміжку від 2 хвилин до 120 хвилин навіть. Скоріше це буде по нижній межі. Ще залежить від того, чи автомат нагрітий, чи на холодну тестується.
Також, тому, якщо беремо 125, множимо, наприклад, на 1,45, і в нас там виходить майже там, до 200 А, автомат може тримати і 2 хвилини. Тому брати такого плану автомати із значним запасом по струму також не дуже гарна ідея. І навіть з номінальним струмом, який перевищує в 2 рази, автомат може тримати там, від 13 секунд до 7 хвилин. І з перевищенням в 3 рази від 3 секунд до 70 секунд. Це все буде спрацьовувати саме тепловий розщеплювач, біметалева пластина. Ще раз беремо, подивимося, його буде натискувати і відключати автомат. Ще є електромагнітний розщеплювач в автоматі, і він має спрацьовувати приблизно, коли кратність перевищує 5 разів. І при 5-кратному перевищенні має спрацювати приблизно там, від 0,1 до 20 секунд. Якщо спрацює саме електромагнітний розщеплювач, то він має спрацювати, можна сказати, миттєво за 0,1 секунду там, чи менше 0,1 секунди. Бо при 5-кратному може спрацювати як електромагнітний, так і тепловий розщеплювач. Там хто швидше спрацює, і тому час спрацювання може відрізнятись. При 10-кратному номінальному струмі має спрацювати точно електромагнітний розщеплювач, і час спрацювання буде менше 0,1 секунди. Це буде миттєво, але це вже 10 крат струм. Відповідно, якщо і номінальне на 10, для цього автомата це буде 1250 А. Він може тримати там і 0,1 секунду, наприклад, або там 0,05 секунди. Підключив відразу 2 автомати, щоб не тестувати 2 рази. До речі, в клеми без проблем затискається дріт 25 квадрат, можливо навіть більше влізе. Запустив секундомір. Струм 127 А. Струм 130 А, пройшло 48 хвилин. Міряємо нагрів. Автомат 43 градуси на корпусі. Клеми 50 градусів. Звісно, в такі клеми зажимати великі дроти і отримувати великі струми, якби не найкраща ідея такого формату автомати, але, в принципі, це небагато. 50 градусів. Thomson 40 градусів, 45. Найбільше 45. На клемах 50 градусів. Автомати ще нагріті. Зараз спробую струм близько до 330 А. Це має бути в проміжку від 2 до 3 номінальних струмів автомата. І я думаю, у прогрітому стані відключиться за якісь секунди, можливо там від 5 до 10 секунд. Зараз перевіримо. – 30 секунд можна вважати, значить Thomson відключився перший, цей ще не відключився. Якщо дивитись дані, які я писав, то в принципі вкладається, там може бути і до 5 хвилин навіть час відключення. Але відключило за 30 секунд. І бачимо, що автомат 125 А тримає 300 А струм протягом 30 секунд. Давайте ще раз включаю автомат. Знову Thomson відключився, приблизно 25 секунд, вже він більше нагрітий, напевно. До речі, автомати нагрілися суттєво. Бачимо 73 градуса під час цього останнього тестування. І цей так само автомат нагрівся. Зараз підключу його одного, спробую. Запускаю. Десь 3-35 секунд приблизно відключився. На самих з'єднаннях до 67. Тут 70. Приблизно схожі показники в них вийшли. В Thomson 25-30 секунд, цього 35 секунд на 310 амперах. Протестувати електромагнітний розщеплювач я, напевно, не зможу, тому що треба набагато більший струм дати, хоча б або 5-кратний, або 10-кратний від номінального. І це, відповідно, там 500 до 1000 ампер. У мене немає зараз можливості реалізувати цей струм. Треба хоча б ще 2 інвертора тоді додати на 12 вольт, або якийсь
хромовий шунт зробити, але як тоді комутувати його, підключати до акумулятора, вимикач має витримувати такі струми, тому не знаю поки що. Ці Thomson двохполісні на 125 і на 100 А я, напевно, підключати не буду, тому що вони із цієї ж серії і параметри отримаю схожі, тому не буду підключати. Розбирати їх також не буду, а оці два автомати розберу. Порівняємо, як вони між собою виконані, наскільки відрізняється. Ну і взагалі якість виконання, наскільки буде гарно виконані всередині. Ще декілька слів стосовно полярності. На цьому автоматі вказано, що плюс-мінус, ну якби підписано, плюс зліва, мінус справа. На цьому немає. Відповідно, його, ну якби напевно, бажано встановлювати по плюсу акумулятора. Якщо акумулятор підключається знизу, ну напевно, плюс буде так само зліва, а мінус справа. Я так думаю, тому що на цих автоматах тут така цікава маркування полярності. Бачимо мінус зліва, плюс справа, тут навпаки. Але це саме для, ну, наскільки я зрозумів, для джерела живлення. Якщо у вас акумулятор підключається знизу, відповідно плюс зліва подаєте, і плюс вийде так само зсюди. Тут не перехрещуються полюси. Плюс зайшов і плюс вийшов. Мінус зайшов, мінус вийшов зверху. Якщо зверху подаєте акумулятор, джерело струму, скажімо так, то плюс, відповідно, справа, і до інвертора вже піде плюс з цієї сторони. Це зроблено для того, щоб коректно гасити дугу, якщо вона буде виникати. Щоб дуга затягувалась у дугогасильну камеру. Там буде магніт, і щоб все було коректно. То на цьому автомату мені не дуже зрозуміло. Ну, напевно, просто плюс-мінус, як тут вказано, так і підключаємо. На цьому Thomson вказують так само перехресне. Плюс-мінус, якщо знизу підключення, ну, джерела струму, наскільки я розумію, то підключаємо так. Плюс зліва, а до навантаження, вже до інвертора, плюс так само буде зліва підключений. Якщо зверху підключаємо акумулятор, то навпаки. Будьте обережні, тому що є випадки, коли люди підключають саме так, думають, що плюс зліва і плюс справа, навхрест треба підключати, але це неправильно. Thomson автомат на 125 А розібрав вже і не впевнений, що його зможу зібрати, тому вирішив на цьому читаю відразу поміряти опір після тестувань, скільки в ньому зараз буде. 1,02 мОм. Записав у таблицю, опір навіть зменшився. Зараз розберу і цей автомат також. Так, ось ці два однополюсні автомати, Читай і Thomson. Виглядає дуже схоже. Всередині мінімальні відмінності. От п'ятак, де йде замикання рухомого контакту і нерухомого, тут такої квадратної форми, тут круглий. І видно, він тут в Thomson вже трошки підплавився. Напевно, в якісь моменти струм заряду конденсаторів був великий і такі якби лишилися сліди під час заряду. Там. А так, загалом виглядають дуже схоже. Я вважаю, що, не знаю, може і на різних заводах роблять, але все дуже схоже. Бачу і у Thomson, і у Читаю, он там магніт приклеєний на клей, а в Thomson за отою пластиною. Позаду. А там видно, що магніт знаходиться. Один магніт і в самому корпусі другі магніти в обох автоматах є, які допомагають затягувати дугу, яка виникає в цю дугогасильну камеру. Я не впевнений, що зможу скласти цей автомат, бо пружинки там повід'єднувались. Ну, може вдасться, спробую. Значить, це саме електромагнітний розщеплювач. До нього шток видвигається, напевно, і там відключає автомат. А оце, здається, пластина біметалева, яка при нагріві розширюється, змінює своє положення і так само відключає автомат тепловий розщеплювач. Тут так само є ця пластина. Ну, загалом, от, бачимо, це хоч якийсь технологічний прилад, який створений на зразок автомата змінного струму, але зі своїми особливостями. Камера довгосильно більша, ніж у звичайних автоматів змінного струму. Клеми потужніші.
В принципі, на 125 А я вважаю, що контакти нормальні, оці під'єднувальні дроти також мають достатній переріз. Порівняно з цим недоавтоматом на 200 А, як заявляють, дуже технологічна штука, так? Лише біметалева пластинка, 2 контакти, все. То це виглядає вже більш-менш непоганим пристроєм, який можна використовувати. І коштують вони приблизно однаково, що цей там доларів 3, 4, 5, що цей так само. Тому не бачу резону купувати оті перемикачі. Я чомусь думав, що Thomson буде краще виглядати всередині, ну, якби буде відрізнятись на порядок від цього читаю. Але, як бачимо, вони, можна сказати, що майже однакові, а в чомусь, можливо, читай і краще. Оці контакти, бачимо, вони тут не підгоріли і такі більш масивними виглядають. А в Thomson, ну, якби цей рухомий контакт такий само, а тут п'ятак вже трошки підгорівший і круглої форми, меншої площі загалом. Електромагнітний розщеплювач, от він знаходиться тут всередині, і цей рухомий стержень він втягує при великих струмах і тим самим розмикається автомат за рахунок електромагнітного розщеплювача саме. Підключив автомат на 63 А Thomson. Так, ну і приблизно струм 300 А для цього автомата це буде 5-кратний струм. Тому має в теорії відключитись саме електромагнітний розщеплювач в першу чергу. Ні, електромагнітний не відключився, по тепловому спрацював. Приступаю до найбільш цікавих автоматів, на мою думку. Значить, Thomson на 150 А і Taxnelli на 125 А. Вони різні по розмірам, тому що різний струм. Значить, в такому корпусі йдуть до 250 А автомати Thomson. Виконані, в принципі, схоже всередині. І, можливо, навіть на одному заводі, точно не знаю, але так все виглядає досить схоже. У Taxnelli єдине, от навіть всередині видно, що тут пластик постраждав, не дуже якби ідеально виконаний. Thomson, видно, от самий пластик у них більш якісний, він не такий крихкий порівняно з цим. Можливо, це якісь негорючі пластики, я точно не знаю, не перевіряв, але видно, що вони якби начебто фрезеруються. Видно сліди обробки по конструктивному виконанню. Є довгосильні камери, такі великі, їх можна зняти окремо і побачити самі контакти. Довгосильні камери встановлюються на ізоляторах текстритових. І контакти бачимо. Контакт складається із одної частини. Лише тут один контакт і там інший контакт. Ще тут такі текстритові перегородки. Ну і коли ми включаємо автомат, в нас замикаються рухомі контакти до нерухомих. Досить масивні, нічого не можу сказати. Тут видно трошки, якби начебто криво розміщений цей пластик. Тут розміщується начебто тепловий розщеплювач, на ньому є номінал вказаний 125 А. І регулюється цими болтами, і потім герметиком покривається, щоб регулювання не збивалося. Там всередині видно котушка електромагнітного розщеплювача. Такий, не знаю, ну, начебто один виток приблизно товстим дротом мідним. І з цієї сторони так само. Просто його там з тої сторони видно. Конструкція, як і в інших автоматів, але все розраховано на великі струми, дугогасіння. Магніти я не бачу, де розміщуються, але вони мають бути. Десь там всередині, напевно, є магніти, які затягують дугу в камеру. І давайте тепер порівняємо, значить, оцей Thomson. Тут все ще більше, довгосильні камери ще більші, ну, тому що струми більші розраховано. Масивні контакти видно. Зараз включу автомат. Замкнулися контакти. Оце, напевно, розміщується магніт. Бо видно, я думав, що то ще один контакт додатковий, але то схоже на магніт.
Так, то магніт, тому що викрутка прилипає. Я не скажу, що він дуже потужний, але прилипає. Так, на цьому автоматі бачу, тут так само магніти розміщені, вони скоріш під цим металевим п'ятаком, отам внизу, ото магніт. Ну і він якби допомагає затягувати дугу в дугогасильну камеру. Електромагнітний розщеплювач має ще більшу товщину обмотки, там видно який виток товстомідною шиною намотаний. З одної і з іншої сторони. Ну і взагалі товщина цих контактів, вона така масивна, суттєва. На 125 А менші йдуть контакти. По регулюванням так само. Болти для регулювання цієї біметалевої пластини теплового захисту. Видно, як оця пластина біметалева, вона трошки вигнута. Її калібрують. Цікаво, що там написано 160F. Можливо, вони якісь універсальні запчастини використовують і потім вже регулюють цими болтами. Стосовно захисту, якщо у нас спрацьовує оцей електромагнітний захист і осереддя втягується всередину, якби електромагніт, то відбувається спрацювання. Бачимо, і розімкнулись контакти. А якщо йде спрацювання теплового захисту біметалевої пластини, то у нас якби пластина давить так само на оцю білий пластик, йде спрацювання. Аж відлетів пластик. На цих автоматах є кнопка Push to Trip. І тут так само. І так, схоже, що вона натискує приблизно оцей пластик. Імітує спрацювання електромагнітного захисту і теплового захисту так само. Бо я думав, для чого та кнопка, що вона там. Вона просто механічно включає і якби можна перевірити, що автомат спрацює, має спрацювати у реальних умовах. Чесно кажучи, далі не хочеться розбирати цей автомат. Там начебто нічого такого більш особливого немає, бо не впевнений, що я його потім зберу докупи. Тому подивилися хоча б так візуально, як він виконаний. І далі будемо тестувати. До речі, магніти ще отут на самій дугогасильній камері встановлені. На кожній по магніту. А в Томпсона такі 3 круглих магніти приклеєні на клей. Там так само. Побачив у Текснелі ще такий момент, що тут пластик якби наче недозалитий. Тут така невеличка дірка і тут. І щоб цей п'ятак не відламався взагалі з часом. Так начебто не критично, але все-таки є момент. На обох автоматах, значить, коли включаю ON і натискую Push to Trip, відбувається відімкнення автомата. І на цьому так само включив, натискую кнопку і він відбиває. Підключив автомат Текснелі, буду тестувати під навантаженням. Навантаження 128 А, падіння напруги 90 мВ. Я, до речі, на цьому полісі 80. Тут гірший контакт, пам'ятаю, і на ньому більше падіння напруги. На оцих автоматах падіння напруги було 100 мВ. Я на відео не показав, але було, що дорівнює приблизно 12-13 Вт. Немало для такого корпусу автомата. Розсіювання потужності, він відповідно буде нагріватися. Подивимося, як Текснелі буде нагріватися. В будь-якому випадку автомат буде нагріватись, тому що тепловий захист у нього має спрацьовувати і на ньому будуть втрати енергії. Так, пройшло майже 50 хвилин, значить струм 132 ампера по нагріву. На оцих контактах схоже, що тут погано обжитий контакт, це дроти, які з інвертором йшли в комплекті. Тут так само не ідеально, до 60 градусів. Тут я обжимав контакт, то трошки краще. 52 градуси і тут 55. Нагрівається. Сам корпус автомата не сильно, нижня частина, напевно, більше нагрівається. До
55. А тут, де йде тепловий розщеплювач, де біметалева пластина, то найбільше нагрів. Але все одно, от в такому автоматі можна набагато краще затиснути дроти до автомату, ніж в таких автоматах на Дінрейку. Тут набагато складніше, і площа контакту менше, тут краще під'єднання. Зараз спробуємо на перевантаження. Спрацював 32 секунди приблизно. По температурам 63, 56. Якби сильно не встиг нагрітися. Тут де тепловий розщеплювач 59 градусів. Повторюємо ще раз. «35 секунд приблизно». Мені дуже сподобалось от в цьому автоматі, що я переміщую буквально трошки, і контакт не закріплений сильно. Там він кріпиться на одному болту знизу під оцим текстолітом, але закріплений не дуже добре. Подивлюся ще в Томпсону, як він буде. Давайте перевіримо, що з опором даного автомата після тестувань. Значить, лівий полюс 0,94 мОм і правий 1,45. Ну, загалом непогано. Дам ще таку рекомендацію, що автомат краще включати, попередньо зробивши передзаряд конденсаторів інвертора. Якщо інвертор досить потужний, то виникає велика іскра. І як ми бачили вже на прикладу цього автомата Thomson, всередині в нього контакти були трохи підгорівші. Це значить, що під час подачі живлення на інвертор була іскра і підпалювала контакти. Тому краще робити передзаряд через лампочку. Якщо це двохполюсний автомат, один полюс треба замкнути і через інший пустити лампочку у вимкненому стані. Я хочу зробити ще окреме відео по передзаряду конденсаторів. Зроблю там невеличку схемку, яка спростить комутацію автомата. Включення буде поряд кнопка і через резистор подаватись напруга на минуючий автомат, а тоді вже включається автомат. Це продлить життя автомату на порядок. Передзаряд продлить життя автомату, але не тільки автомату, але і БМС, тому що БМС під час таких пускових струмів заряду конденсаторів також може вийти з ладу. Може спрацьовувати захист від перевищення струму, а може і не спрацювати, і БМС вийде з ладу. Підключив Thomson автомат на 150 А. У нього вже контакти набагато масивніші, тому що на 150 А 150 до 250, отакі вже йдуть масивні контакти, і тут взагалі нічого не рухається. Відчувається, що якби він і по корпусу набагато більший, і так взагалі масивніший. Знизу підключив акумулятор, мінус-плюс, і відповідно плюс так само до інверторів. Підключений мінус тут до інверторів. Якщо є технічна документація на автомат, то краще дивитись, перевіряти, як виробник рекомендує підключати плюс-мінус, якщо акумулятор знизу, наприклад, підключається, або зверху, де джерело струму, щоб точно підключити правильно і щоб дуга гасилася коректно. Тестувати під навантаженням цей автомат буду також на струмах 130 А, не 150, бо мені не дуже зручно 150 робити навантаження, тому буде 130, подивимося, як буде нагріватись. Запустив тестування, 130 А струм. Давайте поміряємо падіння напруги. На цьому полюсі 52 мВ і тут 48 мВ. Це на порядок менше, ніж на Екснелі і на Дінрейку автоматах. Я думаю, це пов'язано з тим, що автомат на 150 А і, в принципі, має контакти силові виконані до 250 А. Відповідно, на ньому падіння напруги менше. Буде найменше нагріватись, думаю. Пройшло майже 50 хвилин. Температури на цих дротах бачимо. Самі клеми на автоматі, вони холодні. А от нагрівається тут, де йде опресовка дротів. Там відчуваю, що клема холодна. З цього боку опресовка краще, тому 40 градусів максимум. Сам автомат, де тепловий розщеплювач, до 40 градусів.
Можна сказати, що автомат холодний взагалі. І по корпусу немає нагріву. Є запас по потужності. Оці автомати Taxnelli на 125 А, Thomson і Chitai я тестував струмом 310 А, що відповідає 2,5 крат від номінального струму. 125 множу на 2,5 виходило приблизно 310 А. Цей автомат я так само зараз протестую 2,5 крат від номінального струму, 150 на 2,5, близько 380 А буде струм. І має відключитись в теорії, зараз він нагрітий ще, близько 35 секунд, 30-40 можливо, подивимось. Відключився. Хвилина 40. Дроти вже тут дуже гарячі, я рукою не можу тримати. Бачимо, дроти нагрілися майже до 80 градусів. З цього боку 65 градусів, 70 максимум. Так, автомат, де тепловий розщеплювач знаходиться, 70 градусів. Ну, а корпус, в принципі, нормально. Не нагрівся. Ну, струм був 350, не 380 А, трошки менший, але спрацював автомат, все добре. Давайте перевірю падіння напруги при струмі 350 А. 150 мВ і тут 150. Давайте поміряємо опір автомату після спрацювання. 0,56 мільйон. Один полюс. І інший 0,65. 0,63. Стосовно тестування, напевно, буду завершувати, тому що в мене немає великих струмів. Як забезпечити, щоб протестувати, наприклад, оцей автомат на 200 А і в режимі короткого замикання, щоб він вибив саме по електромагнітному розщеплювачу, треба струм там, до 2000 А. Зараз немає в мене можливості забезпечити такий струм. Провів хоч якісь тести, і давайте коротко підведемо результати тестувань. Значить, отакі автомати на Дінрейку я вважаю, що можна використовувати, в принципі, але на струмах, скажімо так, до 100-125 А. Якщо у вас постійно струм 125 А номінальний, то краще використовувати такого плану автомати з більшими гвинтами. Чи Thomson, чи там Taxnelli, чи інші бренди, щоб клеми були під гвинт такого плану і можна було добре зажати. Тому що в таких автоматах все-таки складно зажати великі дроти великого перерізу, і щоб тут був мінімальний нагрів. Тому, якщо у вас там 50 А, наприклад, довгочасний струм, без проблем такого плану автомати можна використовувати. Але треба розуміти, що от автомати на 125 А тримали 310 А номінальний струм 30 секунд. Це немало. Треба враховувати. Такі автомати на Дінрейку я бачив, що є із характеристикою B125, наприклад. Але в основному характеристика C вказана. І бачив, що є вони навіть на 200-250 А, але ну, це нереально просто в таку клему затиснути дріт, тих же 25 чи 30 квадратів, чи 50 треба на такі струми. Він просто буде грітись і все поплавиться у вас. 100-125 А можливо, а більше не варто. Використовуйте такого плану автомати із великими клемами, з великими з'єднаннями. Ви розумієте, це просто різні речі, які тут клеми, які тут. Тут 150 А, 200, 250 має витримати, все буде добре. А в таких автоматах невеликі струми робочі. Ну а про цей недоавтомат, пародію на автомат я взагалі мовчу. Краще взяти якийсь перемикач такого плану, в якого нормальні контакти всередині, і організувати захист окремо за рахунок запобіжнику. Це не буде автомат, а буде саме перемикач плюс запобіжник. Я також думаю, що в принципі можна використовувати, наприклад, однополюсний автомат плюс запобіжник, або навіть і двохполюсний автомат і запобіжник додатково, тому що запобіжник може швидше згоріти, ніж виб'є автомат. Такого плану, наприклад, запобіжник. Контакти тут більш-менш 150 А тримає. Отакі запобіжники маленького формату.
Ну, я би сказав так, до 100-150 ампер також, не більше. А от такого формату, в принципі, до 200 ампер можна використовувати. Є вони і на 250 ампер. Клеми М8 йдуть. Непоганий варіант, можна підключати. Але в жодному разі не використовуйте отакі саме автомати, перемикачі. Це найгірший варіант, як на мене. Вже навіть отакий перемикач за $3, там, чи скільки він коштує, я не пам'ятаю, можна використовувати плюс запобіжник. Стосовно чи двохполюсний автомат, чи однополюсний, я вважаю, що краще розмикати повністю батарею обидва полюси, і плюс, і мінус. Але, в принципі, нічого не маю проти, коли мінус буде йти, наприклад, напряму, від БМС. БМС захищає, по мінусу відключає, а по плюсу стоїть однополюсний автомат, також нормальний варіант. Ну і можна додатково ще запобіжник встановити, не завадить. Напевно, все, що хотів сказати в цьому відео. Посилання на всі автомати, на перемикачі, на запобіжники я залишу під відео. Комусь, можливо, буде корисно. Дякую за перегляд і всім гарного дня.